У садочку села Колінківці навчається понад сотня дошкільнят. На території закладу є дві будівлі, де розмістили 5 молодших та старших груп. Будівлі старі та не мають окремих приміщень для кожної з груп, через що приблизно по 60 дітей навчаються разом. Щоб батьки могли працювати, дітки мають десь перебувати, так? І, на жаль, тут вони не мають можливість це робити. Вони тут не мають умов. Або холодно, або нема де розвернутися, немає де помити ручки, немає де погратися. Ці спальні лише 24 місця. По списку тут 3 групи розміщуються на даний момент, десь приблизно скільки? 63 дітей по списку у 3 групах. Уявіть собі, у 24 місця, вони більше половини не ходять, тому що батьки в таких умовах не хочуть вести дітей. За словами директорки, у селі є приблизно 40 дітей дошкільнят. Втім, через брак місця їх ніде розмістити. У садочку в підвалі, де раніше тримали овочі, облаштували укриття. Воно вміщує лише 50 дітей, інших батьки змушені забирати додому. Окрім цього садочка, у селі звели новий, 3-поверховий. Він вміщуватиме 6 груп. Там облаштували кухню, їдальню, спальні, навчальні класи та ліфт для інклюзивних дітей. Це старша група облаштована для старших діток. Це спальня. Десь на 25-30 дітей. Ліжечка нові, все нове. Тут туалет, роздягалка для дітей. Це все одна група. Новий садочок почали будувати у 2015 році за програмою «Велике будівництво». Це довгобуд, який зводили за гроші фонду розвитку, також частково фінансувала громада. Хоча садок майже готовий, там поки не планують розміщувати дітей. За словами заступника голови громади Дениса Павленчука, упродовж 7 років будівництва державні будівельні норми змінились. У садку додатково потрібно облаштувати безбар'єрні вбиральні. За 2 роки ми дофінансували цей проект на 2 750 000, але, на жаль, з 2015 року досить часто змінювалось законодавство і норми ДБН. Тому постійно треба було якби наздоганяти ось ці зміни. Потрібно ще доробити деякі недоліки, а саме ми на себе взяли зобов'язання про підключити дану будівлю до мережі газопостачання, на що було виділено близько 750 тисяч, тобто на врізку у центральну мережу газопостачання, і потрібно недоліки по доступності усунути. Терміни, які ми для себе поставили, це орієнтир 3-4 місяці на те, що потрібно завершити будівельні роботи і ввести приміщення в експлуатацію. Тому що, звичайно, є терміни, які архітектурні підрозділи розглядають на відповідність абсолютно всім вимогам. Якщо новий садок запрацює, у селі планують відкрити ясельну групу для дітей менше 3 років. Данія Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини. Чернівці.